я хочу відзначити в першу чергу роботу, неперевершену, як на мій погляд, роботу спікера Верховної Ради Андрія Парубія, оскільки він сьогодні абсолютно професійно, абсолютно чітко проводив парламентські засідання, і було у нас лише 2 години. І незважаючи на те, що відбувалося безпідставне блокування парламентської трибуни, це не вплинуло на законодавчі ініціативи, на розгляд законів в парламенті. Ми успішно провели декілька соціальних законів, і незважаючи на те, що Олег Ляшко, як відомий популіст і шантажист, виступає за начебто народ, він стояв на трибуні, стукав по ній кулаком, але соціальні закони... Психічна атака на Андрія Парубія. Можливо, але Андрій Парубій дуже стійко витримав цю атаку і провів необхідні для людей закони. І Олег Ляшко підтвердив ще раз, що він звичайний популіст і просто не може, крім того, що стукати кулаком по трибуні, нічого більше зробити. Я думаю, що зараз вже настав час для припинення таких популістичних викликів і випадів, оскільки ми маємо зараз об'єднатися, голосувати. Андрій Парубій неодноразово нас зазначав, що ми повинні зараз реформувати роботу парламенту. Ми повинні припинити ганебні середи, ганебні п'ятниці. І якраз такою роботою, яку сьогодні ми бачили з боку Олега Ляшка і його всієї радикальної фракції, він зовсім не підтримує свої слова, що він за народ, що він підтримує зміни. Олег Ляшко при цьому утверждає, що ніякої коаліції нет, нет голосов, і він от таким образом пытається показати, що... Те, що Олег Ляшко стверджує, це виключно його тези. Я вважаю, що зараз коаліція існує, причому коаліція та, яка була, але з неї вийшли 3 маленькі за чисельністю фракції. Дійсно відбувся вихід цих фракцій, але зараз ми бачимо таке собі формування широкої опозиції. Да? І коли Олег Ляшко говорить, що у нас є широка коаліція з регіоналами, групами «Воля народу», «Відродження», то я вважаю, що є навпаки широка опозиція. Тепер Олег Ляшко в унісон з регіоналами не голосує за ті закони, які потрібні нашій державі, не голосує за уряд ініціативи. Ми, як представники Народного фронту, ми неодноразово зазначали, що Арсеній Яценюк пішов добровільно, ми віддали повноваження блоку Петра Порошенка, президенту, і ми будемо всіляко підтримувати і блок Петра Порошенка, і конкретно нашого президента у всіх його ініціативах.